Микола Галайчук – військовий. Приїхав із зони АТО ООС ще у 2018-му. Отримав травми під час служби. Аби допомогти матері ще одного загиблого військового, звернувся до секретаря Рівнеради Віктора Шакризяна під час прийому громадян. Через карантин зустріч проходила в онлайн-форматі. Я звертаюся просто, що із заявою матері син загинув в АТО, потребує операції. Я записався на прийом до Віктора Володимировича, щоб якось допомогти. З проханням розв'язати конфлікт з Рівнетеплоенерго звернувся і Володимир Даховий, голова ОК ЖБК «Льонок». Мешканці заборгували майже мільйон боргу, але ми вже його погасили почти на більше половини за тепло. В результаті Рівнетеплокомуненерго подала в суд. І зараз виконавська служба заблокувала наші рахунки, за чого може наступити колапс, тому що я ж говорю, що ми не зможемо оплачувати інші. Рівняни зверталися з іншими проблемами, зокрема, що стосувалося ремонту даху. Це була вулиця Гайдамацька, стосовно там самої покрівлі і самого будинку, тому що він знаходиться в аварійному стані. Завтра ми збираємося виїхати в складі повної комісії для того, щоб прийняти якісь певне рішення, в яку його програму безпосередньо включити, і також посприяти і допомогти цим людям виділити кошти і полагодити його. Враховуючи діючі карантинні обмеження, було прийнято рішення щодо організації прийому саме в такому форматі. Найчастіше звертаються рівняни з питань покращення житлових умов, надання субсидій, з питань із сфери житлово-комунального господарства. Попри карантинні обмеження, слід організовувати такі прийоми громадян, аби допомогти рівнянам та посприяти у розв'язанні наболілих для них проблем, додає секретар Рівнеради Віктор Шакризян. Наталія Валянок, Володимир Захаров, телеканал ITV.